Що, пішло? Та нахуй ти витягнув? Давай, коска. Ти що? Я їбу, ти навіть ту хуйню не тим боком тикнув. Як не тим боком? Тим боком. Тим боком. Ти запихай нормально. Чекай, файно. Чекай, бо ти зараз мені назовеш, вона зараз зламає. Ну, давай корень. Нажав, погнав, погнав. Все, погнав, погнав. Погнав, все, тяни. Ні, ще ми... Тихо. Дай засвітися. Тихо. Давай, тяни. тяни. Два. Та вже пішло. Все? Світи? Чи милимий? Все, світи на. Я пішов. Та світи на блимає чи ні? Ніхуя воно не Та блимає. А все все, вже. треба тягнути Я воно вже вже. це нагрів. Ніхуя воно, бля, не світить, ніхуя воно не блимає. Бля, то Ти вже не тягни, все. маєш що Тягни. Раз, два, нажав, блядь, і погнав. Тягни. Сасон, блядь, ти чого мутиш нахуй в натурі? Що це? Та ти якась хуйня, нахуй, такое хуйня. Стас, ти зачепив. Ти зачепив, блядь. Мацю, все. Може, вибрувала? Може не треба. Чуть там йди баком, кури. А я бачу, блядь. Та то вже все. Але ти